Мої вітання глядачам телеканалу Апостров. Карта бойових дій щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми з вами намагаємося візуалізувати ту інформацію, яку нам надають в генеральному штабі збройних сил України, та ту, яка надходить від інших офіційних джерел. Для цього ми використовуємо ресурс Deep State Map Лайф. Я думаю, більшості із вас він точно відомий, тому, що постійно ми її використовуємо щодня в ефірі нашого телеканалу. І за допомогою цієї карти будемо детальніше розглядати те, що відбувається на Україні. Українських фронтах зразу скажу, що зеленим кольором позначені звільнені від окупантів території, починаючи з 24 лютого, синім кольором це за останній період звільнені від загарбників території. З іншого боку, червоним кольором це території, окуповані російськими військами з 24 лютого цього року, і більш рожевим відтінком позначені території, які окуповані з 2014 року, тобто це території ордло. Але про все будемо говорити по порядку. Ку, тож давайте розпочнемо. З Харківської області там зараз тривають бойові дії. Лінія фронту особливо не змінюється. Багато експертів пояснюють це тим, що ні одна ні інша сторона не набрала достатньо сили, не підтягували ще достатню кількість резервів для якогось стрімкого прориву оборони противника в тій чи іншій місцевості. Але до сватового залишається в принципі не так багато часу. На карті можемо бачити, що до міста всього 15 кілометрів, тобто коли Українська сторона, наприклад, зможе накопичити достатню кількість сил, артилерії, особового складу та техніки, то ймовірно, що вони зможуть підібратися ще ближче до цього населеного пункту, який є надзвичайно стратегічно важливим для росіян, тому що по лінії з Троїцького з півночі і через Сватове йдуть. Йде постачання боєприпасів, залізничні вузли, якими росіяни і постачають для своїх підрозділів боєприпаси різного типу озброєння і також техніку. Тому дуже важливою є ця ділянка фронту. Утім, вона знаходиться під вогневим контролем. Туди дістає українська артилерія, як і ствольна так само і реактивна, саме тому зараз у них певні. Проблеми помічаються, якщо ми говоримо про забезпечення східного групування військ ворога. Тим не менше, за останні декілька днів фактично ситуація не змінилася. Можемо зараз спостерігати динаміку, що в останнє ще 10 жовтня були певні зміни. За цей час українські сили відтіснили ворога на цій ділянці фронту, і зараз бачимо таке певне напружене затища на саме території Луганської області, тому що бойові дії вже тривають на. На території цієї області, і як би не намагалися російські пропагандисти і так само ватажки так званих ЛДНР якось виправдовувати ті чи інші дії з боку російських військових, ну тобто називати це тактичним відступом, перегрупуванням і тому подібне, факт залишається єдиним ЗСУ звільняють українську територію. За що нашим захисникам, хлопцям та дівчатам, які там воюють на передовій, за що їм просто величезна шана та подяка? дуже Вдячні, що робите, та захищаєте. Нашу державу і так само звільняєте українців, які вже довгий період вимушені жити в окупації. Давайте далі перейдемо на схід нашої держави в напрямок, зокрема Лисичанська та Сєвєродонецька. на цій ділянці фронту також особливих змін немає. Втім, тривають обстріли постійно із одного і з іншого боку. Зокрема, під вогнем знаходяться дуже багато прифронтових міст та селищ, тому що ворог використовує і артилерію, і міномети, і подекуди навіть танки. Як сьогодні у генеральному штабі? ЗСУ повідомляють, що якраз таки на сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Миропілля, середина Буда, Стукалівка та Павлівка, ворог наносив свої удари із даного типу озброєння. Перейдемо далі до Бахмутського напрямку. Там ситуація залишається ледь не найважчою зараз на лінії фронту, тому що ворог там сконцентрував дуже серйозні свої сили, як серед особового складу, так і техніки. Але що мабуть найважч. Жливіше це підсилення їхніх артилерійських підрозділів, тому що е, фактично не вщухають там. Обстріли і вибухи ведуться наступальні дії. Ворог намагається як прорватися напряму до Бахмута. Так само відновили вони і свої спроби наступу на Солидар і на ще декілька населених пунктів. Зокрема, це і Одрадівка, це і Опитне і Яковлівка. Лінія фронту тут може бути на наступні декілька днів досить динамічною у той час як наші захисники міцно стоять на своїх позиціях та нищать во. Пороха. що з приводу Бахмутського напрямку нам зазначає генеральний штаб. Там повідомляють, що з танків та різнокаліберної артилерії вздовж цієї лінії зіткнення тривають обстріли, зокрема в районах населених пунктів Бахмут, селище Бахмутське, Зеленопілля, Соледар, Майорськ, Нью-Йорк та Яковлівка. Тому ситуація залишається напруженою і вкотре звернусь до наших глядачів із закликом допомагати нашим захисникам, тому що той чи інший підрозділ можемо забезпечувати необхідним, фактично за декілька. Днів, якщо усі разом, хто скільки може донатити та допомагати їм, тому що зима вже наближається, і до цього періоду вони потребуватимуть ще більше нашої допомоги. Перейдемо до Авдіївського напрямку. Там ворог також намагається. Наступати, генштаб зазначає, що там використовують і танки, і міномети, і так само ствольну та реактивну артилерію, тобто це весь арсенал а, зброї, яка у них зараз є на цьому напрямку. Вони постійно ведуть вогонь із неї, обстрілюють як і саму Авдіївку. Ми вчора бачили наскільки жахливим був обстріл, зокрема по центральному ринку міста. На жаль, є загиблі і а, травмовані, і так само не вщухають не щодня обстріли, тому власне людей, які там Зараз перебувають, закликаємо бути вкрай обережними, тому що бачимо, як себе веде ворог і не дотримується зовсім ніяких ні міжнародних договорів, ні конвенції, ні що подібне. Росія це держава терористів і давно пора визнавати їх вже на юридичному рівні, і всім партнерам, усім світовим державам припиняти з ними вести будь-який діалог, і так само різні і торгівельні, і економічні відносини. Тим не менше, попри обстріли, фактично лінія фронту. Не змінюється, і збройні сили України активно а, завдають ворогу втрат, відбивають наступи і будь-які спроби просунутися далі. Перейдемо, мабуть, до запорізького напрямку, тому що. Там також змін немає, але дуже закричали в паніці російські пабліки, там різні чати і тому подібне, і форуми так що мовляв би, то там вони зараз будуть концентрувати якусь свою певну силу для того, аби не допустити прориву лінії фронту на цій ділянці. Власне, з боку українських військових принаймні, поки що не ведуться ніякі наступальні дії. Так само ворог більше сів в оборону, не намагаються вони. Просунутися в напрямку Запоріжжя, тим не менш обстріли тривають, зокрема застосовують і системи с 300 які б'ють по наземних саме цілях, а не використовуються як протиповітряна оборона. І так само не забуваємо про дрони камікадзе, які можуть бути використані на півдні нашої держави, але про це дещо згодом. І перейдемо на південь нашої держави. Зокрема, це і Херсонщина, і добавлю також ще до запорізького напрямку, що в районі Токмака. За інформацією від генерального штабу було знищено, якщо я не помиляюсь, три зенітні ракетні комплекси С-300 противника разом з особовим складом всіх поранених окупантів їх перевезли до місцевої лікарні в Херсонській області. В результаті точкового вогневого ураження в районі токарівки втрати противника склали до 150 осіб вбитими. І ще раз так, ще десь 150-200, ймовірно можуть бути пораненими, так якщо вірити просто. Середній, так би мовити, статистиці у ці в цьому питанні щодо Токмака та Мелітополя це зараз дуже важлива така саме сполучення логістики ворога. Тому певна річ що ми будемо і надалі чути про бавовну в тому чи іншому місці. Напередодні вразили по аеропорту аеродрому в Мелітополі, де базувалися російські військові, і так само системна така робота проти логістики ворога проти їхніх складів боєприпасів зараз. Тривають саме на цьому напрямку, ЗСУ працюють можливо не такими темпами, як комусь би хотілося, але це війна, є дуже багато нюансів, є дуже багато питань із постачанням і тому подібне. Тому зараз все йде планово, як в цьому зазначали неодноразово і наші військові, і так само президент Володимир Зеленський. На сам кінець Херсонщина, правий берег, особливо без змін зараз залишається лінія фронту. Ворог на півночі захоплений. Території дуже щільно тримає свою оборону. Там зосереджено чимало особового складу і так само техніки ворога. Саме тому пробити там цю ділянку виявляється не так легко. Після такого успіху і звільненої території синім кольором бачимо, вона позначена на цій мапі. Досить багато населених пунктів знову повернулися під контроль України і бачили усі відео, як люди зі сльозами на очах. Просто на колінах зустрічали наших воїнів, наших захисників а бабусі там пропонували їм поїсти якісь бодай фрукти чи овочі, все, що їм необхідно, і радість в очах просто не вщухала у них, тому що важко навіть уявити, що саме їм довелося пережити на під час окупації російської армії. Власне самої лінії фронту зараз змін немає. Є певні вкиди, так би мовити, в різні інформаційні ресурси. Він Інтернеті, що мовляв би то там збройні сили України йдуть на якийсь шалений прорив на тій чи іншій ділянці фронту. Тим поки що ця інформація не підтверджена, тому і ми говорити про це детально не будемо. Власне краще дочекатися, поки про це скаже генеральний штаб, чи якісь інші офіційні представники тих чи інших відомств, підрозділів там чи оперативного командування Південь, наприклад, а не тому, що в інтернеті можна писати абсолютно все, що завгодно, тому очікуємо, якраз таки. На офіційне підтвердження, враховуючи динаміку останніх днів, можемо сказати, що ворог зазнає таких невдач і досить важко їм на лініях фронту, тому зараз активно вони почали застосовувати саме атаки з повітря, це використання і дронів Камікадзе і. Різних ракетних систем, так само артилерії, постійно тривають обстріли, і зараз на території нашої держави можуть бути значно довшими повітряні тривоги. Усе це через те, що при застосуванні дронів камікадзе іранських типу шахет 136 вони мають досить невелику швидкість летять приблизно зі швидкістю 120-150 км на годину. Саме тому декілька годин може тривати повітряна тривога. Просто через те, що ці дрони летять досить низько їх важко засікти радарами систем проти. Повітряної оборони і летять вони довго. Тобто, якщо загроза зберігається, то повітряна тривога лунатиме і закликаємо вкотре вже вас не нехтувати сигналами, тому що елементарні речі рятують ваше здоров'я так само в життя. Дякую вам, що були з нами. Це постійна рубрика на телеканалі Апостроф Тіві, карта бойових дій. Ми щодня намагаємося візуалізувати інформацію, яку нам надають у генеральному штабі. Власне на сьогодні ситуація на фронтах є такою. Пішіть у коментарях, можливо, що іще ви б хотіли бачити. Під час цієї рубрики, на що б ми звертали увагу, і так само не скупіться, напишіть кілька приємних слів, подяки нашим захисникам, тому що вони також дивляться і нашу трансляцію, впевнені їм буде приємно.